І найцікавішим моментом, який можна зафіксувати за підсумками так званих перемовин у Женеві, стала очна зустріч у форматі без свідків посланця від Росії Мединського з Рустемом Умєровим і Давідом Арахамі. Про це повідомили масово західні ЗМІ. В Україні це перепечатали. Влада взагалі це ніяк не прокоментувала. Розмова тривала близько 1,5 години. Як ти вважаєш, перше, хто був ініціатором такої зустрічі? Російська сторона? Наша? Чому саме для контакту були обрані від України Арахамія і Умєров, а, наприклад, не Кислиця і Буданов? Арахамія і Умєров тому, що з ним Мединський неоднократно контактував і, відповідно, знає їх психологічний портрет і як з ними треба працювати, і вони йому зручні. Окреме питання. А яка тематика розмови на 1,5 години? Невже про історію говорили? І що обіцяв, чим погрожував, і які козирі міг витягнути Мединський? Да, тут дійсно. А що вони такого не хотіли сказати при американцях, що потрібна була якась зустріч? І у мене зразу ж сміливе припущення, що в цій команді, в команді Зеленського є не тільки корумпанти, а й зрадники. Тому що, що може бути, якщо червоні лінії позначені, про що нам говорить там всі? До побачення там, типа, хлопці, ми з Донбасу не виходимо, так Путіну і передайте. Ми не виходимо, крапка. Що ви ще хочете? Ви хочете там зустрітися? От, щоб що, водочки по рюмки бахнуть, ну, а що ще? Там, типа, так мені он батько вчив, що там, що головне не що пить і не де пить, а з ким пить. Там, з якого дива треба пити, блін, з русскими. Вони вам що, браття? Це вони так думають, от, що ми младші браття. Але я думаю, що одна із версій, так, для пробничка, да, скажем, версія, що Арахамія був в Стокгольмі в 22-му році. Ой, в Стокгольмі, в Стамбулі, господі, що я вже так забалакаюсь, а ще ж ранок. В Стамбулі був. І тоді він всю дорогу відмазував Абрамовича. І, можливо, була якась дружня допомога від Абрамовича за надані адвокаційні послуги. Тому що він там витягував, якщо хтось згадає 22-й рік, публічно Арахамія не то, що там просто прошу там, друзі, прошу за Абрамовича, коріш мой. Він публічно відмазував, що там Абрамович багато допоміг, там ледь не врятував Україну. І понятно, що Абрамовичу важко тоді було в Сполученому Королівстві, де на нього, так як і на всіх русських, дивились скоса, да? От, і можливо ще якісь випадки були, можливо такі випадки були і в Арахамії, да? Ой, не в Арахамії тільки, а й у Умєрова. І може Мединський хотів показати їм якісь теж папочки. І от тоді Умєрову не позаздриш взагалі. У НАБУ на нього папочки є, у ФБР на Умєрова папочки є. А що якщо вони є і у Путіна? І Мединський їх показував. Вообще, чудаку важко приходиться, то що треба бути там, типа, агентом 3 розвідок, це там рідко кому-то, Остап Бендер отжимається. От, і десь таке. Ми не знаємо, що показали, але у мене складається саме таке враження, що їм показали, дивіться, от є класні фотки, там, або там от класні ці, або там от Абрамович може підтвердити, що там робив якусь матеріальну допомогу. От, то що, може вони кажуть, у вас є двушка на Москву, а у нас є двушка на Київ. Поэтому, ребята, от, хочете, ця інформація улетить. І будьте заговорчиві, там, проведіть роботу з власним населенням, щоб населення дуже хотіло віддати Донбас, хоча по великому рахунку ми розуміємо, що їм не Донбас потрібен, їм потрібно або ж вся Україна, або якщо не виходить, то хоча б зняти санкції, пустити їхній балет на якісь фестивалі, їхню зборну на літню Олімпіаду, раз на зимову вже не встигли. От що їм по великому рахунку потрібно, але їм потрібно від цієї переговорної команди, щоб вона дала слабину. І знаючи методи, за якими працює Росія, у мене ця версія як основна. Можливо, будуть якісь відпрацьовані і інші.
ну, наприклад, скажуть, але ж тоді був би Буданов. От якби був би Буданов, то ще проканала б версія, що там пробували перевербувати Медінського. Він же ж, типа, народжений в Україні. Ну, Буданова вони не взяли, і ця версія вже в Нігері. Ну, придумайте мені іншу, тому що в мене отака версія. Ти знаєш, я тобі скажу, не тільки в тебе така версія, плюс, давай відверто, Арахамія, і Умєров, вони одночасно користуються попитом, я б сказав так, саме попитом не лише у росіян, а ще у Віткофа. І це дуже цікаво, бо Вітков стоїть виключно на російських позиціях, і ми це теж бачили неодноразово. Тому я думаю, що просто вони найлегше для того, щоб промотивувати. І тут я з тобою погоджуюсь. Плюс Арахамія ж барига, ну звичайний барига. І він погодиться, якщо побачить для себе якісь перспективи і вигоду. Тому тут я нічого не дивуюсь. Тим більше, що Арахамія зараз же планує партію робити. Арахамія, Гетманцев, Кім – це буде партія за мир. Мені буде дуже цікаво дивитися, як вони будуть конкурувати з партією Льовочкіна-Бойка теж за мир. Ну це ж буде дуже взагалі шоу. А там ще одна партія за мир. Там взагалі... ще я вам скажу, що вже хорошо нішу зайняв, ліву нішу, зайняв Разумков. І він там закріпиться і попаде в парламент. Це можливо, вони хочуть у Зеленого пожертвувати ними, щоб вони відкусили пару-тройку відсотків у Діми Разумкова. Ну, не знаю, да. А з Бойком як подивимось, це буде дуже цікава історія. Але скажемо зразу, як люди, які давно там в виборчому процесі, що це буде важко. Тому що Гетманцев – це, ну, звісно, не у нього не скільки шлейфа, як у Єрмака, але він там в п'ятерки лучших. Зеленський доручив своїй команді організувати зустріч з Путіним в Женеві. Про це написав Аксіос. Скажіть, будь ласка, а для чого ця зустріч? Знову подивитися в очі Путіну? Чи це просто інформаційний вкид? І взагалі, а ця зустріч потрібна Путіну? Бо він сказав, хочеш зустрічатися, зустрічайся в Парижі. Ой, в Москві. Я теж був в Стокгольмі, зустрічайся в Москві. Ну так як? Я думаю, що тут більше, от я не договорив, коли говорив про політтехнологію, що таке, ну, часткове замовчування, да, коли ми кажемо, що ця подія, да, ми визнаємо, що ця подія є, але ми її ставимо в рейтингу нижче. Але ж тоді треба придумати події, які ми ставимо в рейтингі проблемних подій, ну, подій в інформаційному полі, да, вище. І то це була одна із цих подій. Тобто це там, типа, а я доручив з Путіним зустрітися. То може оце ж тепер у них, тепер придумав я другу версію. Чому Умєров, Арахамія зустрічали з Медінським? Вони там його взяли за одне місце, запричандали, взяли і давлять. А ну, сука, блін, бігом рішай, щоб Путін сюди приїхав. Чи як вони вирішили? Як вони можуть умовити? А Зеленський такий, ну він же ж наскільки рішає, да? Що він виступив от повністю в стилі Трампа. Там, типа, я за мир добазарюсь вообще за день, от, мені просто привезіть Путіна, і я гляну в його, увижу в його глазах мир. От, договоримося посерединки. Да? От, і це от тепер от у нас є друга версія зустрічі Умєрова з цим. Вони сказали, так за дорученням президента ж готували зустріч з Путіним, передавали йому якісь вітання, там, от, ще що по чарки пили, там, казали, милості просим, то що Медінський, мабуть, же їм сказав, як в тому совєтському фільмі, приїжджайте к нам на Колиму, а вони йому, нет уж, лучше ви к нам. Да, як це в фільмі «Бриллиантова рука», хто нас дивиться, 40+, точно бачив. От, так що десь так, я думаю, що це було просто сказано, ну, то, що, ну, здравий смисл, як, це ж треба, щоб Путін захотів, як ти можеш дати доручення своїм. Уже б тоді публічно сказав, Владимир Владимирович, приглашаю вас теж там в Стамбул, в Женеву, где вам будет удобно, в Астану, в Пекине давайте встретимся, да, там, типа, и побазарим. Вот, я там, типа, а то там, типа, эй, там, Арахамія, там, Умєрова, ну договарюйтесь за зустріч. Ну це ж виглядає дико і смішно.
Вітя, як вони будуть зустрічатися після фрази, щоб ти сканав? Ну, давай відверто казати. Ну, це ж окрема історія. Більше того, ну, А друге, він, оце ж у них кожна фраза, це готове повідомлення, як він сказав, ні, це не в Давосі, це він в Мюнхені сказав, я ж моложе, я ж його переживу. І це сказати Путіну, для якого це фішечка, він же ж думає 120 років прожити, він же ж про це мрійливо говорив з Сі Цзіньпіном. І ви сказали старому діду, який боїться, подихати, сказали там, та я тебе переживу. Він тепер що буде хотіти з Володимиром Олександровичем. Отут уже лічне, Володимир Олександрович, отут уже ви про лічне. Оце, давайте про лічне після війни.